Рятувати людей, гасити пожежу та повзти вгору в амуніції. Одеські рятувальники тренуються приборкувати полум'я і розбирати завали будівель у максимально реалістичних умовах, які супроводжуються високими температурами, заднибленням, поганою видимістю. Для тренувань їм встановили спеціальний комплекс боксів, де кожне приміщення – окремий виклик. Чи всі впоралися із завданням, дізнавалася Ольга Дунська. Виносимо потерпілого, кладемо обережно на підлогу. Знову потім по рукавній лінії повертаємося в осередок гасіння, імітуємо гасіння. Рятувальники слухають інструктаж та вирушають до першого тренувального боксу по троє. Лавка вперед! Всередині боксу – імітація задимленого приміщення зі справжнім полум'ям, де треба знайти людину. За лічені хвилини умовного постраждалого витягують на подвір'я. Ложимо обережненько. Вогнеборці знову занурюються в імітовану пожежу, щоб її загасити. Досвідчені рятувальники кажуть, умови роботи наближені до справжніх. Схоже на реальне. Відсотків на 80, на 70 десь. Був один потерпівший, лежав під лісницею. Ми його приглушили плам'я, винесли потерпівшого, ну і знов бій, затушили пожежу. На цьому ж завданні рятувальники тестують новий прилад для гасіння пожежі крізь стіни. Ззовні він схожий на великий водяний автомат. В Одесі тиждень тому з'явилися два таких прилади. Рятувальники кажуть, вони стануть у пригоді при гасінні пожеж після ворожих атак, адже здатні пробити більшість стін чи зачинені двері. Прорізання конструкції, металева конструкція, лист 5 мм 30 секунд, 10 мм приблизно 55 секунд. Создає давлення 300 атмосфер, предназначено для гасіння пожеж в закритих приміщеннях. Також предназначено для різання металу та різних будівельних конструкцій під великим тиском. Насос у нього 14 кінських сил, производительність 22 літри в хвилину води розходного. Наступне завдання рятувальників – кардіонавантаження. На відміну від звичайного спортзалу, кондиціонерів тут немає. Ускладнюється тренування екіпіровкою вогнеборців. Перебирай ногами, не спіши, тут стали, перебирай. Ідемо. Хто впорався зі сходами, біговою доріжкою та іншими тренажерами, запрошують у наступний бокс. Так, рухайся. Після випробувань вогнем та виснажених вправ на тренажерах на рятувальників чекає фінальний іспит. Лабіринт перешкод у повній амуніції в задимленому приміщенні. З кисневими балонами у захисних касках під світло-шумові ефекти рятувальники повзуть вузьким лабіринтом. Іноді чіпляються спорядженням, тож доводиться рухатися обережно. Балон завжди заважав пролазити в вузькі місця, тому що він чіпляється за це, і тому виходиться крутитися вправо-вліво, щоб пролізти, щоб знайти, як він проходить звільно і можна було пролізти. Після обстрілів, коли приїжджають, трапляються випадки, що потрібно пролазити в вузькі місця, щоб врятувати людей. Подібний вишкіл одеські рятувальники проходять уперше. Мобільний тренажерний комплекс приїхав із Києва на тиждень. В основному всі газодимозахисники проходять на належному рівні. Так, є деяке підвищення серцевого ритму, але це все в межах норми. Дані за кожним із газодимозахисників ведеться відеоспостереження та за допомогою датчиків фіксується їхній серцевий ритм. Тренування максимально підготовлюють особовий склад газодимозахисників до дій в тих чи інших надзвичайних подіях, ситуацій. Загалом до вишколу підвищеної складності залучили 350 одеських вогнеборців. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Росія дедалі більше втрачає ініціативу на полі бою. Армії окупантів доводиться частіше реагувати на дії в Україні, а не втілювати власні військові цілі. Про це у новому звіті повідомила британська розвідка. Зазначають, що протягом травня росіяни скоїли 20 нічних атак безпілотниками та крилатими ракетами. Мета обстрілів – нейтралізувати вдосконалену протиповітряну оборону України та знищити сили для контрнаступу. Крім того, російське командування намагається сформувати резервацію
резерв сил і кинути його туди, де може розпочатися контрнаступ Збройних сил. Однак ці дії зриваються через необхідність відправляти війська для заповнення прогалин на лінії фронту навколо Бахмуту. Сили безпеки московити теж доводиться передислоковувати через дії партизанів у прикордонних регіонах. Ще майже 500 московитів залишилися без погонів на плечах напередодні. Натомість мають цинкову кришку над головою. За даними Генштабу, від початку Великої війни вже майже 208 тисяч російських військових рушили до пекла. Минулої доби наші оборонці вивели із ладу ще три бойові машини країни-агресорки. Купкою згарища на полі бою спочивають тепер і 15 артилерійських систем противника. До того ж, несправним став ще один комплекс протиповітряної оборони Росії. Небесна варта України очистила повітряний простір від 32 безпілотників, а свій останній бойовий виїзд здійснили ще 11 військових машин ворога. Знову тривожна ніч на Росії. Тепер було неспокійно московитам на Кубані. У Краснодарському краї загорівся нафтопереробний завод. Палала одна із установок із перегонки мазуту. Тамтешня влада заявляє про атаку безпілотниками. Переконують, що зайнялося лише на 100 квадратних метрах. І нібито полум'я вже загасили. Одначе на відео і соцмереж масштаби займання видаються куди більшими, ніж офіційно заявляють окупанти. Сполучені Штати не схвалюють атаку всередині Росії. Так у Білому домі прокоментували вчорашню атаку дронів на Москву. Нині Вашингтон збирає детальну інформацію про інцидент. Водночас там наголосили, саме Кремль почав війну проти України, і він здатен зупинити її будь-якої миті. Ми бачили повідомлення про це, ми бачили новини. І, звісно, збираємо інформацію про те, що сталося, щоб отримати кращу картину та певне розуміння стосовно того, що сталося. Загалом ми не підтримуємо атаки всередині Росії. Ми дуже чітко це сказали. Ми сфокусовані на тому, щоб забезпечити Україну озброєнням, а також проведенням навчань, щоб вона повернула свої суверенні території. Росія почала цю неспровоковану війну проти України. І вони можуть вивести свої війська з України замість того, щоб завдавати ці жорстокі авіаудари по містах та людях. Британський виробник винищувачів і кораблів Bae Systems відкриває офіс в Україні. Про початок роботи Володимир Зеленський домовився під час зустрічі з представниками компанії. Згодом Bae Systems може запустити і підприємство. Розгортання сервісних центрів в Україні має пришвидшити ремонт і відновлення артилерійських установок та бронетехніки. Наші захисники вже використовують більшість розроблених і виготовлених цим підприємством зразків озброєння. Bae Systems та її іноземні підрозділи, зокрема, створюють новітні винищувачі F-35 Lightning, танки Challenger та БМП Bradley. Говорив з представниками потужної британської оборонної компанії Bae Systems. Це дійсно масштабний виробник зброї, тієї зброї, яка нам необхідна зараз, та яка буде необхідною нам і надалі для гарантування безпеки нашої держави та усього регіону. Працюємо над створенням в Україні відповідної бази для виробництва і ремонту. Йдеться про широкий спектр зброї від танків до артилерії. Ми забезпечимо Україні, а отже всій Європі, такий новий фундамент міцності. Надати Україні далекобійну зброю закликала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Про це вона сказала під час виступу на міжнародному безпековому форумі «Глобсек». Наголосила, Європа має стояти міцно на боці українців стільки, скільки потрібно. Негайною потребою, і ви це знаєте, є військова допомога, щоб підтримувати зусилля Збройних сил України. Ось чому ми щойно запропонували акт про виготовлення боєприпасів. Ми хочемо наростити своє виробництво дуже потрібних боєприпасів 155-го і 152-го калібрів. А ті, хто може, повинні надати Україні далекобійну артилерію і системи озброєння. Це допоможе українцям вирівняти розрив від окупантів на полі бою. Сполучені Штати.